6:45 на СТВ. Перші факти середи. Доброго ранку. У Нью-Йорку терористичний акт. Загинули щонайменше 8 людей, ще 11 госпіталізовані. Українців серед них немає. Трагедія сталася біля Всесвітнього торгівельного центру на Манхеттені. Чоловік на орендованій вантажівці виїхав на велодоріжку і почав навмисно збивати людей. Він проїхав десь 20 кварталів і врізався в шкільний автобус, в якому були діти. Після цього вийшов з машини із травматичною зброєю в руках і вигукував «Аллах Акбар». Поліція підстрелила нападника, його відвезли до лікарні. Він перебуває під вартою. Зловмисником виявився 29-річний уродженець Узбекистану Сайфуло Саїпов. Він приїхав до Америки 2010 року. Не знаю. Ми пройшли через 11 вересня, а тепер ці машини, ці вантажівки проти людей. Отак щодня ходиш тротуаром чи де-інде і не знаєш, чи це безпечно. Потрібно весь час бути насторожі. Ситуація в зоні АТО загострилася. Один військовий загинув та п'ятеро поранених з артилерії. Окупаційні війська кілька годин обстрілювали оборонців Широкіного на Приморському напрямку. Активізувалися бойовики і на Луганщині, в районі Оріхового. Гатили по наших опорниках з мінометів. Та епіцентр протистояння – Донецький напрямок. Терористи накривали мінометним дощем захисників Луганського та Зайцевого. Тут же вони застосовували стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. Гаряче минулої доби було і на околицях Авдіївки та промзони. Тут ворог ані набоїв, ані мін не шкодував. Мінометы в основному не стреляют, забрасывают ручными гранатометами мины. Берут вышибные заряды с ПГ-7 выстрелов, навинчивают через переходник на 82-ю мину и забрасывают. Приход как с миномета, а на самом деле миномета нет. Сьогодні оберуть запобіжний захід фігурантам так званої справи рюкзаків для Нацгвардії. Сину міністра внутрішніх справ Олександру Авакову та колишньому заступнику головного міліціонера країни Сергію Чеботарю. Нагадаю, детективи Національного антикорупційного бюро підозрюють їх у махінаціях при закупівлі наплічників для нацгвардійців. Під час слідства стало відомо, рюкзаки начебто придбані через підприємства, пов'язані з сином міністра МВС Олександром Аваковим за завищеними цінами. Йдеться про 6 тисяч рюкзаків для АТО на загальну суму 16,5 мільйонів гривень. Водночас очільник МВС Арсен Аваков уже заявив, ані його син, ані синові фірми не мають і не мали ні копійки грошей з бюджету України і назвав цю справу політичною. У НАБУ запевнили, жодних політичних замовлень не виконують. Добровольця АТО Аміну Окуєву, яку в понеділок били на Київщині, вже поховали. Це стверджує низка ЗМІ. Церемонія була не публічною. Мовляв, цього просила сама загибла згідно з її заповітом. Нині відомо, що Аміну ховали за ісламськими традиціями. Де нині покоїться Окуєва, не розголошують. Я нагадаю, в понеділок автівку подружжя атовців Аміни Окуєвої та Адама Осмаєва розстріляли невідомі. В машину випустили з півтора десятка набоїв з автомата. 5 куль потрапили в Аміну. Від отриманих поранень вона загинула на місці, а її чоловіку куля прошила ногу. Нині силовики розглядають дві версії нападу на подружжя. Це операції російських спецслужб для розхитування ситуації в Україні, а також помста з оточення президента Чечні Рамзана Кадирова. Сьогодні ж на Михайлівській площі столиці відбудеться віче пам'яті Аміни Окуєвої. На 8:45 факти готують пряме включення. Україна подала в ООН нову резолюцію про порушення прав людини в окупованому Росією Криму. Її вже зареєстрували в Генеральній асамблеї. Наші дипломати переконані, цей документ допоможе згуртувати підтримку України в питанні деокупації півострова. Зокрема, резолюція вимагає, аби Росія скасувала заборону меджлісу кримських татар. Окрім того, Кремль має припинити утиски на півострові української та кримсько-татарських мов, аби люди могли вільно ними користуватися та навчатися. Сам же документ розробляли 34 країни світу. Голосування в Генасамблеї ООН за резолюцію відбудеться у грудні. Рідкісне явище – водоспад не з води, а хмарин – побачили над горами у Китаї. Захопливий краєвид спостерігали у провінції Хубей у центрі республіки. Клуби хмар утворилися після дощу і ніби морський потік спадали до землі. А важкі хмари нерідко облягають китайське небо, але подібні водоспади унікальні. І до погоди в Україні по всій території мокрий сніг із дощем. Крім того, пориви вітру до 20 метрів за секунду. На заході 4-6 з позначкою плюс, у Карпатах в день максимально 8 тепла. У центрі та на півночі в середньому плюс 6. На сході холодніше, особливо у Харкові, ледь плюс 4. Найтепліше буде на півдні в Одесі до плюс 10. Однак і там ні без дощу зі снігом не обійдеться. В столиці 5-7 тепла і мокро, тож не забувайте вдома парасольки. Чому не вдається зупинити хвилю терору в Україні? Дивіться в ефірі «Ранку» у Великому місті вже зовсім скоро.